волонтери. Ці люди безкоштовно підтримують тих, хто потребує – військовим, переселенцям та тваринам. До Міжнародного дня волонтера ми запитали у дніпрян, що вони знають про цих людей. Волонтери – це люди, які допомагають час армії, допомагають людям, які залишились без домівки, люди, які зараз у скрутному стані. Ну, всім зараз багато кому-то потрібна допомога. А у вас є знайомі волонтери? Чи, можливо, ви самі пробували себе у цій ролі? Сама, ну, по-справжньому я не волонтерю, але ж допомагаю теж, чим можу, бо у нас є чати для людей зі Сходу, і ми допомагаємо, ну, звичайні люди, які... знаю, що люди займаються, збирають кошти, і я в цьому теж приймаю участь. Я, як лікар-стоматолог, приймаю переселенців безкоштовно. Люди, які допомагають, які проделають огромну роботу, причому, наскільки я розумію, в основному це безоплатно, тобто це чисте серце, це допоможники, це в даному часі, це взагалі спасателі, мабуть, в деяких теж моментах виходить. Як вважаєте, не складна робота? Так. Вони і для воєнних, і для гражданських добувають харчі, привезуть, що ще амуніцію і так далі. Допомагають людям в тяжку хвилину для них. А ви якось долучались, чи були, можливо, чи знайомі у вас є волонтери, от якось з ними? Я сама ВПО, переселенець, ну так особо не зверталась. Волонтери – це такі добрі люди, які допомагають населенню у такий складний час, який зараз настав, то ми всі вдячні їм. Якби не вони, то потерпали б і мирне населення, і наші воїни, які захищають родину. То слава їм, Україні слава. Як вважаєте, складна у них робота взагалі? Звичайно, якщо вони безкоштовно допомагають населенню, народу, то це дуже складно, треба знаходити і час, і кошти, і все інше. Люди, які допомагають в першу чергу ВСУ, в першу чергу, і які допомагають людям, які нуждаються, переселенцям, які винуждені були залишити свої дома. Чи складна у них робота, як вважаєте? Так, складна, але дуже потрібна всім. Дуже велике дякую за їхню допомогу, турботу, що в такий тяжкий час вони допомагають, рятують. Це дуже важливо. Я їм бажаю натхнення, терпіння, змоги, всього самого найкращого і головне – здоров'я. Без здоров'я не можна нічого робити.